Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 6 жовтня, четвер, це підсумки дня. Я коротко розповім вам про те, що відбувалося в окупованому Маріуполі. Але розпочну я не з Маріуполя, а з Запоріжжя. Сьогодні вранці російська армія двічі завдала ракетного удару по обласному центру. Є зруйновані багатоповерхівки, є жертви, загиблі, поранених, дуже багато поранених. І це така величезна трагедія, яку Маріуполь поділяє разом з Запоріжжям. Нагадаю, що саме Запоріжжя прийняло тисячі маріупольців в перші дні масової евакуації з розбомбленого Маріуполя. Багато хто з цих людей залишився в Запоріжжі чекати на звільнення рідного міста. Але я зараз раджу все ж таки людям рушити далі вглиб України, на захід або в центр. Евакуаційні потяги їдуть з Запоріжжя до Львова майже щодня. І, можливо, це буде правильне рішення, тому що чим гірша ситуація на фронті для армії Російської Федерації, тим більше вона знущається з цивільного населення мирних міст України. Нагадаю, що Запоріжжя обстрілюють, здається, в четверте з початку жовтня, 30 вересня був дуже сильний обстріл гуманітарної колони з цивільних людей, які їхали якраз на окуповану територію. Це були звичайні громадяни, 31 людина загинула, потім були обстріли 2 жовтня, 3-го, тепер от 6 жовтня одразу 2 обстріли. Люди, бережіть себе, евакуюйтесь. На жаль, ті, хто зараз залишається в Маріуполі, евакуюватися зараз не можуть. Бо спочатку Україна призупинила виїзд через обстріл блокпосту під Запоріжжям, тимчасово зупинила виїзд на окуповану територію, а потім і росіяни повністю заблокували виїзди з окупованої території в бік вільної України. І при цьому людям вони в окупації пояснюють, що це вина України, що це вона блокує, вони нічого не блокують. І взагалі, що вони, ці люди в окупації не потрібні українській владі. Але все це брехня і маячня. Україна чекає на кожного свого громадянина. Проблема лише в тому, як витягти з окупації тих саме громадян. І ми поспілкувалися з родиною, яка збирається залишити Маріуполь, евакуюватися. Вони збираються з вересня, але не виходить у людей. І після завершення псевдореферендуму окупанти вирішили змінити правила виїзду українців в бік вільної України. Вони пообіцяли з 1 жовтня ввести ці нові правила. Згідно до них, кожен, хто хоче виїхати, має подати заявку в комендатуру, будь-то Маріуполя, Бердянська, Мелітополя або Енергодару. Але нюанс. Подавати заявку на виїзд має не та людина, яка виїжджає з окупації, а та людина, яка збирається прийняти, за логікою росіян, цих людей з окупації у себе на вільній Україні. Тобто, така, наприклад, да, припустимо, що я хочу вивести свого там чи свою сестру з окупованого Маріуполя. Я маю приїхати, наприклад, там до Бердянська, подати заявку. Після того там комендатура буде розглядати заявку і давати або не давати, вирішити, давати чи не давати дозвіл залишити окупацію. Це дуже дивна історія, тому що, по-перше, особливо для мене, це була дуже ризикована подорож. І не тільки для мене, а для багатьох людей, хто має проукраїнську позицію, доступ до окупованої території може завершитися ув'язненням. І це зрозуміло. І потім багато хто з родичів знаходиться за кордоном і не зможуть приїхати подати заявку, бо заявку треба подавати виключно в
власною присутністю офлайн і не можна подати дистанційно. Ми поспілкувалися з родиною, і вони кажуть, що поки що ця норма не вступила до сили. Вони мають сподівання, що вона і не буде працювати, але і ніяких інших роз'яснень люди не отримують. Тому зараз ніхто з Маріуполя нікуди не їде. Всі чекають, всі озираються один на одного і думають, хто ж першим ризикне рушити в бік України, і які будуть вимоги, і чим буде вартувати, і чим завершиться така подорож. Тож люди просто вичікують, і вони просто в страху живуть. Дуже-дуже тривожна ситуація, не менш тривожна на кордоні Росії і країн Європейського Союзу. Сьогодні ми дізналися, що 1000 маріупольців, які чекали на дозвіл російської сторони на перетин кордону в бік Естонії, просто зникли. І естонська влада саме підняла це питання, вони б'ють на бат, намагаються розшукати цих людей, але я думаю, що їх доля просто бути частиною чергової провокації Російської Федерації. Не виключено, що вони вже десь в глибинки Росії, і їх там вчать любити новою родину. Тож, люди, бережіть себе, дочекайтеся повернення України, збережіть своє життя до того моменту, поки Україна відновить свою владу на території окупованого міста, а ось колаборантам чекати не варто. Краще вже зараз тікати. Сьогодні колабораційна адміністрація привітала колаборантів-вчителів з днем, професійним святом, Днем Вчителя. І ми дуже вдячні окупантам за ці фото, які вони розмістили в соцмережах, бо так ми можемо ідентифікувати чергову порцію негідників, які зрадили своїй країні, зрадили своїй професії і зрадили дітям, яких вивчали всі ці роки до цього. Мені дуже прикро, що серед тих, кого вже ідентифікували, це моя одногрупниця Ірина Кузнєцова, 5 років ми вивчалися разом, вчили російську мову та літературу в Маріупольському державному університеті, сиділи поруч і товаришували, і мені дуже соромно, що серед моїх колег, серед моїх однокашників є зрадники, є люди, для яких слово «батьківщина» не варте анічого. А наостанок я хочу завершити корисну інформацію для людей, які живуть за межами окупації. Маріупольська міська влада продовжує серію таких програм для того, щоб підтримати переселенців, маріупольців. Зараз чергова така програма – це закуп канцелярії для школярів 5-11 класів, для того, щоб скористатися нагодою отримати безкоштовно за гроші, придбані за рахунок платників податків, тобто за наші з вами гроші, отримати канцелярію, це там зошити, олівці, там, не знаю, що там ще контурні карти, що там буде купувати місцева влада. Я раджу скористатися такою можливістю. Це ж все ж таки спосіб трошки заощадити власні гроші. Перелік документів, які необхідні для того, щоб подати заявку на отримання безкоштовної канцелярії, є на нашому сайті. Переходьте за посиланнями. Будемо дуже вдячні вам за підтримку нашої роботи. До побачення. До завтра. Woo!